Як сприймають такі заклики американських політиків безпосередньо в ООН та про інші важливі новини з Генеральної асамблеї? Зараз поговоримо з моєю колегою Іриною Соломко, яка на прямому зв'язку з нами і штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. Вітаю, Ірину. Чи знаходять підтримку, а головне практичну реалізацію заклики реформувати Раду безпеки ООН сьогодні? Вітаю, Руслане. Так, навіть вчора під час засідання Ради безпеки, яке було присвячене притягнення Росії до відповідальності за ті злочини, воєнні злочини, які вона досі скоює в Україні, один із непостійних членів Ради безпеки, зокрема, сказав, що вони підтримують ініціативу Джо Байдена, про яку він заявив у середу під час своєї промови на тижні високих дебатів. Треба сказати, що ця промова була дуже знакова, оскільки це вперше на такому рівні говорили про необхідність реформування ООН. Звичайно, як зазначив конгресмен, зараз м'яч на полі ООН, так, і саме Рада безпеки має це питання піднімати, але теж ми маємо в цьому плані розуміти, що все ж таки Рада безпеки – це колективний орган. Росія, на жаль, досі має право вето. І, тобто, незважаючи на те, які рішення будуть винесені, сказати, що голосування буде позитивним в цьому контексті, ми поки не можемо. Зрозуміло, що це має бути дискусія в рамках Генеральної асамблеї. Тобто, напевно, в цьому плані голос саме цієї частини ООН має бути більш потужним. І, тобто, експерти говорять про те, що не треба очікувати швидких рішень в цьому контексті, адже ООН – це величезна бюрократична така машина, і країни мають свої інтереси в цьому контексті різних регіонів. Але це перший крок на цьому шляху. Говорячи про Україну, Україна була представлена на цій Генасамблеї потужною урядовою делегацією. І міністр закордонних справ, і генпрокурор, і прем'єр-міністр зараз були в Нью-Йорку. Про які підсумки звітують українські чиновники із цього візиту? Так, ми мали змогу вчора поспілкуватися з прем'єр-міністром, який якраз і підбивав ці підсумки, але точно можна сказати, що ключовими темами, до яких дотична Україна, це була продовольча безпека і такий потужний захід, що до цього організовували саме Сполучені Штати. Друга тема – це була, звичайно, ядерна безпека. І тут в цьому контексті проактивну роль відігравало представництво Франції при ООН. І якраз, окрім того, зернову угоду, так, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, обговорював із генеральним секретарем Антоніо Гутерешем, тому що саме ООН в цьому контексті теж займає таку проактивну роль. І Денис Шмигаль відповідаючи на запитання «Голос Америки», сказав, що, звичайно, незважаючи на те, що Росія погрожує і деяку міру навіть шантажує, кажучи, що ця угода, вона не довгострокова, вона скоро закінчиться, все ж таки у партнерів України є чітке розуміння того, що ця угода має продовжуватися. І зараз ви можете почути пояснення прем'єр-міністра Шмигаля щодо цього. Звичайно ж, ми просили розширити кількість портів, які можуть бути залучені до зернової ініціативи, щоб збільшити нашу спроможність. Отримали обіцянку, що попрацюємо над цим разом. Звичайно ж, ми ще раз продемонстрували нашим партнерам, і це дуже відкрита інформація, що вже близько 200 кораблів вийшли з портів Одеси, і величезна кількість країн, десятки країн світу, і африканського континенту, азійського континенту, отримали українське зерно, українську кукурудзу. Також, як я зазначила, ще одною темою це була ядерна безпека, і якраз Денис Шмигаль мав змогу поспілкуватися із генеральним директором МАГАТЕ Рафаель Гроссі, а також на заході, який організував місія Франції про ООН, був присутній навіть президент Франції Еммануель Макрон. І один з таких от підсумків цієї розмови було, зокрема, така обіцянка Гроссі про те, що кількість, принаймні, спостерігачів МАГАТЕ на території Запорізької атомної електростанції має збільшитися. Зараз ви можете почути про це, як це про це розповідає пан Шмигаль. Маріано Гроссі, керівник МАГАТЕ, запевнив, що він збільшить кількість учасників цієї місії МАГАТЕ з 2 до більшої кількості. Він не озвучив загалом, скільки буде представників. Звичайно, з української сторони, зі свого боку, я казав, що 2 представника – це критично мало для такої великої станції, тим більше, що це технічні представники, які не несуть політичної місії або міжнародної місії демілітаризації станції, вони пильнують
параметри роботи станції, технічні параметри, параметри радіаційного рівня, але двох людей замало. Тому ми домовились, і пан Гросі пообіцяв збільшити кількість його місій. А наступний крок, безумовно, це і був предметом обговорення, це можливість демілітаризації території самої станції, міста Енергодара і 30-кілометрової зони навколо станції. Ірино, перша леді України Олена Зеленська зараз також в Нью-Йорку, і напередодні вона представила свою фундацію. Що відомо про цю ініціативу? Руслана, насправді презентація так відбулася з таким розмахом, тому що прилетіли в Сполучені Штати, в Нью-Йорк, багато українських артистів. Також презентація відбулася в Метрополітен Опера, такий дуже престижний майданчик навіть для американців. Були присутні багато такого політичного естеблішменту, які з полів Генасамблеї перемістилися прямо в Метрополітен Опера. У мене була змога поспілкуватися з пані Оленою буквально напередодні за кілька хвилин до нашого ефіру, і вона насправді пояснила, я запитала її, чому саме зараз ця презентація відбулася, та фундація, чому в Нью-Йорку. Так от, на питання, чому саме зараз, вона сказала, що насправді вона дуже довгий час відкладала цю можливість створити цю фундацію, тому що в неї є свої власні забобони в контексті використання чужих грошей. Ось, але війна це змінила, і дуже багато було запитів від міжнародних організацій, від іноземних донорів і бізнесменів на створення подібної структури. Також вона сказала, що для неї важливо допомагати українцям, і це буде ефективний інструмент, принаймні вона сподівається. Зараз ви можете почути, чому саме вона відкрила цю фундацію. Я хочу, щоб люди знали, кому вони допомагають, і з іншого боку, я хочу, щоб люди, яким допомагають, знали, кому вони маються вдячувати. В тому мені здається, що ми зможемо зробити цю роботу. Фундації мають бути три напрямки, як я вже назвала, це загальна гуманітарна допомога, допомога в сфері освіти. Ми маємо зараз відновити велику кількість шкіл, маємо їх знову оснастити. Ми маємо знову дбати про відбудову наших лікарень, амбулаторій тощо. Ми знаємо потреби, ми маємо інформацію від наших міністерств, від областей, співпрацюємо з губернаторами, ми можемо конкретно визначити об'єкти, які ми хочемо допомогти, і будемо цільово їм допомагати. Дякую, це була Ірина Соломко на прямому зв'язку із штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. Цими днями Ірина стежить за подіями Генеральної асамблеї.